Вітаю неймовірну Україну. До того, що Лавров казав на прес-конференції, потрібно ставитись спокійно. Він займався пропагандою. Він насправді дуже часто цим займається останнім часом. Він виголошував заздалегідь підготовлені тези, які не мали жодного відношення до сьогоднішньої розмови. А це була розмова і це були переговори. Перший раз на урядовому рівні. І як багато разів вже казав в останні дні, що вони не принесуть ані проривів, ані позитивних результатів, але як такі вони все одно позитивні. Оскільки ми затягуємо Росію в переговірний процес. По-друге, ми розуміємо, що серйозні переговори будуть відбуватися в інших форматах. Путін сьогодні говорив з Шольцем і Макроном. Ви знаєте, що Шрёдер сьогодні в Москві з певними завданнями. І відбуваються на одночасно різних майданчиках спроби притиснути Путіна до того, щоб він починав більш-менш серйозну розмову. Але маємо бути дуже чесними до себе, до всіх. Реальна сила нашої позиції, послідовність нашої позиції залежить від нашого спротиву, залежить від того, як ми перейдемо від фази захисту до проактивної фази. Ми здивували весь світ, і це ніякі не гасла, це реальність. Своїм спротивом, бойовим духом, врешті-решт налаштованістю. І тепер нам дуже важливо тримати цей час, показати, що ми готові далі це робити. Ну і, звичайно, грати в одну мелодію з Заходом. Оскільки Захід прокинувся, він запровадив реально жорсткі санкції щодо Росії. Тільки завжди є питання ціни перемоги і часу перемоги, оскільки колапс російської економіки – на жаль, не наступить сьогодні на завтра. Його потрібно досягти. І нам потрібно дуже жорстко, я саме наголошую на цьому слові, жорстко працювати з нашими партнерами, щоб все ж таки зовсім ввести Росію в ізоляцію, обрізати фінансовий сектор в Росії від світу і зменшити, хоча б зменшити реально імпорт російських нафти і газу. І тоді колапс наступить набагато швидше, і тиск реально на Путіна. А зараз тільки Путін приймає рішення, зовсім не раціональні, а насправді ірраціональні, буде реальним для того, щоб він почав все ж таки серйозну розмову. Які наступні кроки ви очікуєте? І коли перша зустріч Путіна та Зеленського може відбутися? От часові проміжки, ваші очікування? Я не впевнений, що взагалі відбудеться зустріч Путіна і Зеленського. Я не виключаю, що переговори будуть вестися в інших форматах, наприклад, хтось з наших європейських друзів і партнерів буде реально разом з нами на основі спільної погодженої стратегії розмовляти з Путіним. У Путіна в голові дуже багато ірраціональних речей. Йому дуже важливо зараз себе представити всередині Росії як людину, яка досягла перемоги, а не поразки. І в останні декілька днів багато з моїх добрих друзів західних, ну реально добрих друзів, які вболівають за Україну, які надихаються нами, кажуть, давай все ж таки думати про те, щоб хоч якусь кіску йому кинути, щоб він представив, так би мовити, зберіг обличчя всередині Росії. Тобто мова йде про компроміси, але ні в якому разі не поступки. Я на цьому наголошую. Це не просто війна за територію, це війна за остаточний розпад Російської імперії. І це війна, в яку гуртується і країна, і нація. Тому Путін буде послідовно намагатися своїми трюками і маніпуляціями все ж таки зруйнувати українську державність. Це сидить в його голові. Подивіться, що він говорить, і подивіться, що він пише, в тому числі в своїх відомих статтях.
І у мене поки що нема з різних джерел свідчень, що він готовий відступити від своїх маразматичних вимог. Тому знову таки два рецепти: це ми, це наш спротив, це наш успіх, і це жорсткі дії Заходу, які дійсно ще не досяг тієї мети, яку мав, але тим не менше реально прокинувся. А, і ще одне, дуже важливо, щоб ізоляція Росії була повною, щоб це був не тільки Захід, а й Схід. Ви бачите, що і Китай починає міняти свою позицію. Сьогодні китайський міністр закордонних справ вперше в розмові з французьким міністром назвав війну війною. І це насправді, якщо ви знаєте китайський менталітет, значить дуже-дуже багато.